як і студентів, і дії, які направлені проти війни. Наскільки мені відомо, чому обрали саме цю площу і буде рухатися колона до пам'ятника воїну Афганця Мастасюка, тому що, власне, на місці є два символи воїнам-визволителям. Ну, я коли викладаю лекції, я кажу, що важко знайти пам'ятник комуністу, важко знайти пам'ятник націоналісту, але завжди в кожному місті можна знайти пам'ятник воїну-освободителю. І, власне, це така акція, ми не хочемо третього пам'ятника в нашому місті, який був присвячений воїну-визволителю. Ми хочемо, щоб все залишилося так, як є, і Україна єдина – це основний такий лозунг студентів. Ми любимо Крим, Україна єдина і ні війні. Скажіть, будь ласка, які зараз настрої у студентів? Як вам? Ну, власне, із мого спілкування студентів, бо я викладаю курси, які пов'язані з проблемами безпеки, і якби це безпосередньо ті питання, на які я відповідаю студентам з року в рік. Настрої студентів такі, що треба зберегти цілісність України. Ну і, власне, поки що студенти налаштовані мирно. Якби вони намагаються проводити мирні акції протесту в соціальних мережах, закликати, відкликати російські війська з Криму, бо вже ні для кого не є таємницею, що російські війська в Криму – це російські війська в Криму. Ну і, власне, поки що студенти налаштовані до мирних протестів, але я не виключаю того, що, звичайно, можливо, будуть якісь інші акції. Ну, я думаю, що наразі, так як в Львові, будуть пікетувати російські представництва, російські фірми. Можливо, вони підуть на оголошення якихось бойкотів російських товарів. Ну, але знову ж це такі мирні акції, привернути увагу до того, що відбувається. Цей лозунг ще раз говорить про те, що навіть Радянський Союз не визнавався в 19-му році, Росію не визнається зараз теперішня влада України. І ми вимагаємо того, щоб Путін припинив свою агресію і використовує той лозунг, який фактично 100 років тому використовували жителі Західної Європи до держави, яку не визнавали. Нашу державу визнають у Західному світі, не визнає тільки Росія. Тому така ситуація. Планувалося те, що більше народу, можливо, зараз люди ще підтягнуться, маємо надію. Це мітинг, який має на своїй меті, власне, висловити протест проти агресії Росії, агресії у Криму, проти тої інформаційної війни, яка ведеться у Російській Федерації, інформаційної війни, яку ми програли. Якби такі мітинги пройшли у кожному місті нашої України, в один день, я думаю, це б був дуже потужний удар по тій інформаційній війні, яку веде Росія, і ми всім показали, що нас не треба захищати, ми жителі України, ми самі дбаємо про свою державу.